Відпрацювали дії після хімічної атаки та обстрілів в умовах, наближених до реальних. У Києві відбувся тренінг для лікарів. Участь взяли фахівці з півсотні лікарень. Наблизити події до реальних організаторам допомогли фахівці ДСНС, навіть театральні актори. Як усе було? Дивіться у наступному матеріалі. До лікарні поступово надходять постраждалі. Медики оглядають пацієнтів у спеціальних захисних костюмах. За легендою навчань, ворог щойно здійснив хімічну атаку та масований обстріл. У нас є ланковий перелом з торчащою кісткою, так? Кровотеча є чи не ходячий, не стогне, бо без свідомості. Без свідомості. Тобто край тяжкий, кровотеча активна. Все, нажми вбивство, декамінуємо. Постраждалі з відкритими переламами, осколковими пораненнями та хімічними опіками. Кожен спочатку проходить спеціальну обробку, лише потім до лікаря. Тут ви проходите дозиметрію. Пересаджуйтесь на стіл, бо каталка звільняється. В ролі пацієнтів – театральні актори. Вони загримировані, якщо в людини за легендою хімічні опіки та уражені частини тіла – в пухерцях. Усе, аби наблизити події до реальних умов. За перебігом подій стежать рятувальники. Радять, як проходити знезараження, розповідають, як одягати та знімати захисний костюм. Головне правило зняття костюму будь-якого, в принципі, як і одягу, це щоб зовнішня сторона одягу не торкалася всередині кожи, шкіри. На тренінг організатори запросили фахівців із понад півсотні лікарень із прифронтових територій. Наша мета – підвищити готовність прифронтових лікарень до масових поступлень. Це тоді, коли одномоментно може з'явитися в лікарні 100-200, може і більше пацієнтів, і лікарні потрібно повністю перебудувати підходи до роботи. Це вже не перший тренінг для лікарів у рамках проєкту «Медичний тил України». Поступово досвід кожної зустрічі медики застосовують на практиці. Після попередньої зустрічі в нашій лікарні пройшли такі зміни, як ми закупили сигнальні жилети, також ми зробили надписи для супроводжуючих у зелену зону. Це одноразові зелені халати, на яких акриловою фарбою для тканини написано «Супровід до зеленої зони». Також подали заявки на закупівлю рацій, ну, якщо там не буде світла або щось іншого. Ну і чекаємо, щоб відзняти вже точку «С». А організатори обіцяють проводити тренінги і надалі, адже будь-які навички, які отримують лікарі з прифронтових територій, дозволять їм упевненіше працювати в реальних умовах, а відтак урятувати більше життів після реальних ворожих атак. Олена Медлюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.